Демобілізовані львівські медики, які добровільно відправилися у зону бойових дій, сьогодні повернулися з передової. У лікарнях Селидового та Курахового медики допомагали пораненим українським бійцям і мешканцям, постраждалим від військового протистояння. Команда лікарів-добровольців з усієї України працювала в умовах відсутності необхідних препаратів та медичного обладнання. Та це не завадило їм врятувати тисячі бійців, яких після термінових хірургічних втручань санавіацію відправляли до медзакладів країни. В обласну клінічну лікарню імені Мечникова військові медики приїхали, аби провідати своїх колишніх пацієнтів. Понад 30 демобілізованих лікарів повертаються зі сходу додому. Серед них брати Собко та Дмитро Бешлей. На рахунку медиків більше 550 операцій у зоні АТО. Перед від'їздом до рідного Львова чоловіки завітали до обласної лікарні імені Мечникова. Сюди потрапляли майже всі, кого їм довелося врятувати на передовій. Тридцятидворічний Дмитро Бешлей – талановитий кардіохірург. У жовтні 2014 року був на підкріпленні у Дніпропетровському військовому шпиталі. У зону АТО вперше потрапив у січні. Спочатку працював у Маріуполі. Лікар провів понад 150 операцій, у тому числі постраждалим мирним мешканцям. Надзвичайно складні травми, дуже складні, які поранені всі органи і системи. Ви тут бачили тих пацієнтів. І з цим пацієнтами найскладніше працювати. Працювали часами багато, і кілька багато одночасно. Але це... Такі травми, на жаль, трапляються. І кожен повинен усвідомлювати, що не має так бути в нормі, не має так багато гинути молодих людей, бути травмованих. Львівські лікарі потоваришували з дніпропетровськими колегами і військовими. Їм довіряють, їх цінують, кажуть бійці. Єдине, чого бракувало військовим медикам на передовій – такого обладнання, як в обласній лікарні. Попри це, лише у медзакладі у Селидовому лікарі врятували понад 1300 бійців. Благодаримо, спасибо сотні наших бійців. Іменно вони на передовій, днем і ночі, не в тих условиях, в яких сьогодні знаходиться больниця Мечникова, з мінімумом апаратури, але з великими знаннями і вміннями спасають наших бійців. У мирному житті 38-річний Андрій Собко працював онкохірургом. Його менший на 2 роки брат Роман – дитячим анестезіологом. Обидва потрапили до зони АТО у жовтні. Спочатку працювали у мобільній бригаді, потім у Селидівській лікарні, а останнім часом рятували постраждалих у 66-му військовому шпиталі в Кураховому. На рахунку братів-медиків 700 евакуйованих людей, 400 складних операцій, 130 цивільних, яким надали допомогу. Захищати свою державу – це священний обов'язок кожного українця. Стосовно апаратури, то я думаю, нам вистачало все те, що в нас було, нам цього було абсолютно достатньо. І головне, що було бажання, натхнення і решта це дало результат. Було за честь, скажімо так, надати допомогу тим пораненим. І згадується наш пацієнт, який був травматичний відрив обох нижніх кінцівок, і поки його везли з передової, він співав гімн. З такою мужністю. То це було з нашої сторони, мусили все зробити, щоб врятувати йому життя, і так з кожним пацієнтом, тому що направду мали справу тільки з одним героєм. У Дніпропетровську військових медиків нагородили пам'ятними медалями. Далі чоловіки направляться до рідного Львова. Кажуть, на передову готові повернутися за першої ж потреби. Катерина Кравченко, Денис В'ятров, новини 11 каналу.